Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. У Тереболі потяг переїхав 25-річного чоловіка. Це сталося вчора о 22:18. Про це сьогодні повідомив оперативний черговий з управління з питань цивільного захисту населення області Євген Ісків. За його словами, це сталося на першій колії залізничної станції Теребовля. Наїзд здійснив потяг Рахів-Київ. Від отриманих травм чоловік помер у Теребовлянській центральній районній лікарні. За цю ніч у Тернополі трапилось дві аварії. Про це повідомив сьогодні оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Євген Ісків. За його словами, о 23:11 на вулиці Лучаківського мікроавтобус зіткнувся з легковим автомобілем. Внаслідок зіткнення мікроавтобус перекинувся. Травмувались 35-річний водій мікроавтобуса та 31-річна пасажирка. Вони в обласній університетській лікарні. Друга аварія сталася о 5:07 на вулиці Протасевича. Автомобіль Toyota наїхав на пішохода. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. За добу у Тернополі народилось 18 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 дівчаток та 1 хлопчик. Про це повідомила медсестра Ольга Дубель. У перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, 5 хлопчиків та 5 дівчаток, повідомила акушерка Надія Жаруха. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні волонтери, що організували благодійну акцію «Подаруй тепло» у Тернополі, порахують зібрані кошти. Про це повідомив організатор Назарій Риженко. Нагадаю, акцію провели вчора у парку Шевченка. За словами Назарія Риженка, під час заходу провели майстер-класи для дітей, організували настільні ігри та виступ тернопільського гурту «Видих». В такий спосіб, каже Назарій Риженко, хочуть зібрати кошти для онкохворих дітей, як це було, бачила Богдана Сарабун. Ми знаходимося на набережні Тернопільського ставу у парку імені Тараса Шевченка. Тут з 16-ї години триває акція «Подаруй тепло». Її організували волонтери англомовного табору «Мескот». Вони збирають гроші для дітей з геріатричного відділення Тернопільської клінічної лікарні. Яна Покора з Одеси розповідає, чому вирішили організувати акцію. Ми їздили сьогодні у госпіталь, клінічна лікарня для онкохворих дітей. Це гематологічне відділення. Там ми поспілкувалися з одним батьком, ще з однією мамою, погралися з її дитиною. У них є такі головні дві проблеми. Вони там живуть протягом декількох місяців, іноді це буває більше термін. І у них немає змоги готувати їжу дітям. Вони як мають плиту, але вона дуже довго розігрівається. З усіх 4 комфорок працює лише одна. Тому ми хочемо залучити людей, щоб вони пожертвували якісь гроші, щоб ми змогли купити цю плитку. І також у них є проблеми з душем, тобто там немає дверей, і дітям холодно купатися, митися. Тому якщо зберемо більше, то зможемо ще купити двері до душу. Ігнатій Шаталович з міста Дніпро розповідає, у парку є декілька локацій, на яких збирають кошти. Ви можете грати в настільні ігри, можете намалювати собі тату, можете просто помалювати. І ще у нас буде виступати гурт «Видих». На одній з локацій Наталія Місюра навчає дітей плести браслети зі стрічок. Ціна від 5 гривень до 15. Це звичайні по-російські фенічки. І це звичайні фенічки, і вони дуже подобаються дітям. Це дуже цікаво. Я хотів почати щось такого, матеріальне, щоб давало мені згадку про цю акцію. Виступає на благодійній акції тернопільський гурт «Видих». За словами його солістки Соломії Карчевської, його створили лише тиждень тому. Ми вирішили долучитися, бо хороша благодійна акція, збираються кошти. І чому б мені в таких заходах треба брати участь і допомагати всім, чим можемо, тому ми з радістю співаємо тут. Виконуємо різні сучасні хіти, які зараз слухає молодь переважно. Організаторами акції є учасники англомовного табору «Мескот». Один з його учасників – Назарій Риженко – розповідає про історію табору. Це табор від Корпусу миру з Америки. Він відбувається кожен рік в різних місцях. В цьому році у нас Тернопіль. В минулому році
році був Миколаїв. Це англомовний табір, спрямований на розвиток англійської мови та покращення комунікаційних здібностей людей, також розкриття їх талантів та різноманітних інших можливостей. Назарій Реженко каже, англомовний табір «Мескот» у Тернополі вперше. Цьогоріч у ньому 73 учасники. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.